Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Річниця другого етапу медреформи, підсумки роботи та плани. Сьогодні будемо говорити про це разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк. Пані Наталія, я вас вітаю у нашому прес-центрі. Рік тому, 1 квітня 2020-го, розпочався другий етап медреформи, почала працювати програма медичних гарантій, а разом з цим з'явилася можливість для медзакладів працювати незалежно та отримувати більше коштів, а для пацієнтів отримувати якісні медичні послуги безоплатно. Розкажіть більш детально, що відбувалося в цей період. Вітаю вас. 1 квітня минулого року запустилася програма медичних гарантій. Я вважаю, що найбільшим здобутком є те, що вперше в центрі системи координат охорони здоров'я вся допомога була сконцентрована на пацієнті. Тобто пацієнт може отримувати безоплатні, ефективні медичні послуги, і вся система саме сконцентрована на це. Також дуже важливо те, що лікарні отримали таку незалежність. Це і управлінську, і фінансову незалежність. Вперше весь бюджет охорони здоров'я був переведений на контракти. Лікарні отримують договори з Національною службою здоров'я, і Національна служба здоров'я оплачує кожну медичну послугу, яка надана пацієнту, кожній лікарні, яка є законтрактована з Національною службою здоров'я. Розкажіть, які саме послуги, яку медичну допомогу пацієнти можуть отримати безкоштовно, і яким чином можна скористатися послугами програми медичних гарантій? По-перше, такою точкою входу, я би сказала, в програму медичних гарантій, звісно, є декларація сімейним лікарем. Це підписується кожним пацієнтом, і після цього пацієнт може отримувати безкоштовну медичну допомогу у свого сімейного лікаря. Що стосується спеціалізованої медичної допомоги, є пріоритетні напрямки, які визначені державою, за які сплачується по підвищеному тарифу, і до таких закладів, які надають ці пріоритетні послуги, є такі підвищені вимоги. Це інсульти, це інфаркти, це неонатальна допомога, це допомога при пологах і онкологічні скринінги. Також вся стаціонарна допомога, яка надається в лікарнях, які законтрактовані з Національною службою здоров'я, є безоплатною для пацієнта. Для цього пацієнт має мати електронне направлення від свого сімейного лікаря або від лікуючого лікаря. Якщо пацієнт потрапляє в лікарню з якимись такими терміновими станами, то направлення не є вже необхідним, і він може отримати безоплатну допомогу в будь-якому випадку. Скажіть, а що робити, якщо медпослуга, за якою звернувся пацієнт, не є пріоритетною? Таку послугу пацієнт вимушений прикривати самостійно з власної кишені, чи ні? Дивіться, пріоритетні послуги – це ми говоримо про те, що держава їх визначила як пріоритети для того, щоб сплачувати по підвищеному тарифу кожній лікарні за надану цю кожну послугу. Послуги, які не є пріоритетними – це стаціонарні послуги, це планові якісь лікування, які пацієнт також може отримати безкоштовно, якщо він має направлення від свого лікуючого лікаря. Якщо пацієнт не має направлення від свого лікуючого лікаря, то він може сплачувати за цю процедуру, за якусь планову процедуру, яка не є невідкладною, яка не загрожує стану, здоров'ю і життю людини. Дякую за відповідь. Розкажіть, а як розраховувалися тарифи на медичні послуги, чи є вони ефективними? Тарифи, звісно, ми працюємо в рамках бюджету, який затверджений Мінфіном і урядом. Але кожен тариф розрахований командою експертів, командою фахівців, були залучені лікарі з всіх куточків нашої країни для того, щоб ці тарифи були ефективними, для того, щоб ці тарифи були таким максимально покриваючими ті витрати, які лікарні несуть на лікування пацієнтів. Я вважаю, що говорячи про ефективність чи достатність тарифів, можна говорити про те, що дуже велика кількість приватних закладів охорони здоров'я, які законтрактувалися з Національною службою здоров'я,
і також надають ці послуги безкоштовно пацієнтам. Це свідчить про те, що тарифи є виважені, ґрунтовні і ефективні. Скажіть, яка кількість медустанов в нашій області фінансується за програмою медичних гарантій, чи є серед них приватні клініки? Так, як я вже сказала, приватні клініки законтрактовані і в Дніпропетровській області з Національною службою здоров'я. Наразі десь близько 250 медичних закладів мають договір з Національною службою здоров'я, і серед них комунальних закладів 190. Тобто більше 50 закладів – це приватні установи, це фізичні особи-підприємці, це такі великі клініки, які надають спеціалізовану медичну допомогу, це клініки, які надають послуги сімейної медицини. Тобто всі пакети, майже всі пакети є законтрактовані і в приватній медицині також. І пацієнт вперше за всю історію нашої держави може обирати, яку послугу йому отримати в комунальній клініці або в приватній клініці. І держава через Національну службу здоров'я сплатить кошти за медичну послугу тій клініці, яку обере пацієнт і яка законтрактована з Національною службою здоров'я. А чи є такі заклади, що відмовляються укладати договори з Національною службою здоров'я? Як вони фінансуються у такому випадку? Національна служба здоров'я відкриває закупівлю всіх медичних послуг. І контрактуємо ми ті заклади, які виявляють свою волю таким чином, вони подають свою заявку і хочуть контрактуватися. Якщо вони відповідають всім вимогам, то вони підписують договір з Національною службою здоров'я. Всі вимоги є на сайті Національної служби здоров'я, їх можна продивитися, можна підготуватися до контрактування і укласти договір. Але договір з Національною службою здоров'я, звісно, не є єдиним джерелом фінансування будь-якої лікарні, будь-то комунальна або приватна лікарня. Лікарня може фінансуватися з декількох джерел. Це може бути фінансування через власника лікарні, це може бути якісь додаткові програми, тому контракт з Національною службою здоров'я не є єдиним джерелом фінансування лікарні. У кожної лікарні є власник, органи місцевого самоврядування, які також, звісно, приймають участь у фінансуванні лікарні. Певний відсоток населення в нашій країні не має декларації з сімейним лікарем або терапевтом. Які медичні послуги вони зможуть отримувати безоплатно? Декларація є такою точкою входу в програму медичних гарантій. Якщо пацієнт не має декларації з сімейним лікарем, то він не зможе отримувати послуги, які є плановими послугами. Всю необхідну невідкладну допомогу пацієнту буде надано безкоштовно. Тобто, якщо пацієнт має якісь такі загрози життю, скажімо так, то, потрапивши в лікарню, будь-яка допомога буде йому надана. Якщо пацієнт хоче якісь планові візити, то він має мати декларацію з сімейним лікарем, має мати електронне направлення від свого сімейного лікаря, і потім, уже потрапляючи в лікарню, він буде отримувати безкоштовну медичну допомогу. Не можемо оминути тему коронавірусу, на жаль, але все ж таки, як Нацслужба здоров'я України оплачує медзакладам надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19? Наразі в період пандемії фахівцями Національної служби здоров'я було дуже швидко розроблено додаткові пакети. Вже після того, як ми законтрактували всі заклади на програму медичних гарантій з 1 квітня, і ці додаткові пакети покрили всі витрати закладів, які стосуються лікування пацієнтів з ковідом. Один із пакетів – це пакет для екстреної медичної допомоги був, також пакети стаціонарні, які розраховувалися за можливість надання допомоги кожному пацієнту, також туди включені і кошти на заробітні плати лікарям, і всі необхідні медикаменти. Наразі є нові пакети вже, які розроблені також саме для роботи лікарів в умовах пандемії. Є окремий пакет «Вакцинація», який включає в себе
оплату за кожну вакцинацію, проведену спеціалістами. І також, звісно, діють стаціонарні пакети, які оплачують лікарням кошти за надання необхідної допомоги. Дякую за відповідь. Розкажіть, будь ласка, які особливості програми медичних гарантій у 2021 році? В 2021 році ми продовжуємо ставити акцент на тому, що в центрі системи є пацієнт. Тому всі пакети розроблені саме з цим. Наразі є розроблені нові пакети. Нові пакети – це є декілька варіантів. Деякі пакети виокремлені з існуючих пакетів, деякі зовсім нові пакети. Є, наприклад, пакет «Амбулаторне ведення вагітності». Він розроблений для того, щоб жінкам було зручніше обрати лікаря в будь-якому медичному закладі. І медичний заклад, який законтрактований на цей пакет, буде отримувати за це кошти. Також виділений окремий пакет – це онкогематологічні захворювання, тому що дуже це така нозологія, яка має дуже тривале, високовартісне лікування, тому цей пакет виокремлений в окремий пакет. Є пакети, якими ми хочемо наблизити медичну послугу до пацієнта. Це пакети мобільна психіатрична допомога і ведення туберкульозу на амбулаторному рівні. Тобто пацієнти з туберкульозом, які не вимагають стаціонарного лікування, які не виділяються захворювання, можуть лікуватися амбулаторно вдома під контролем лікаря. Вони мають тепер таку можливість, і лікарі первинної ланки, сімейні лікарі, які пройшли необхідне навчання, можуть законтрактуватися тепер на цей пакет з Національною службою здоров'я, і ми будемо сплачувати за це кошти. Також мобільна психіатрична допомога – це окремий пакет, який дуже важливий. Пацієнти можуть отримувати цю допомогу амбулаторно вдома, а не в стаціонарних закладах. І це також наблизить допомогу для пацієнтів. Також, звісно, лишаються пріоритетними пакетами в 2021 році. Це надання медичної допомоги при інфаркті, надання медичної допомоги при інсульті, це складні неонатальні випадки, пологи, онкодіагностика, тобто всі ці пріоритетні напрямки, вони лишаються пріоритетними для держави, вони оплачуються по підвищеному тарифу, і, звісно, до закладів, які надають ці пріоритетні послуги, є такі підвищені вимоги, скажімо так, для того, щоб допомога, яка надається пацієнту, була не тільки безоплатною, щоб вона була ефективною, безпечною для пацієнта. Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, куди звертатися, якщо права пацієнта порушили, і чому це важливо робити? В нас є контакт-центри, є сайт Національної служби здоров'я, є сайт Міністерства охорони здоров'я. Звісно, потрібно звертатися, якщо права пацієнта порушені, якщо в лікарні вимагають якісь благодійні внески або сплату за ті послуги, які мають надаватися безкоштовно і вже є оплачені державою, треба повідомляти про це в Національну службу здоров'я, в Міністерство охорони здоров'я, в будь-які інстанції, які приймуть це для розгляду. Ми бачимо, що наразі таких випадків стає все менше і менше. Це дуже добре, що пацієнти починають розуміти, що їх права таким чином можуть бути захищені. Пацієнти вже розуміють, що безоплатна медична допомога, яка гарантована державою, може бути надана в будь-якому медичному закладі, який має договір з Національною службою здоров'я. Тому пацієнти звертаються з скаргами. Ми бачимо дійсно менше і менше. Що ж, я вдячна вам за наше спілкування. Пропоную підсумувати прес-конференцію. Які ж підсумки роботи другого етапу медреформи, які були плюси, які були недоліки? Я би не називала це другим етапом медичної реформи. Я вважаю, що ми знаходимося ще в такому процесі реформування системи охорони здоров'я, системи фінансування охорони здоров'я.
Для закладів, що відбулося найголовніше? Заклади отримали автономію, заклади отримали фінансову і управлінську незалежність. Тобто всі лікарні стали комунальними підприємствами і вони отримують кошти від Національної служби здоров'я вже не на казначейські рахунки, а на рахунки в банках. По контракту, по договору з Національною службою здоров'я. Тобто раніше система охорони здоров'я розподіляла кошти непрозоро. Кожна лікарня отримувала кошти від Департаменту охорони здоров'я, від Міністерства охорони здоров'я, в залежності від якихось там ліжок, від якихось домовленостей, скажімо так. Наразі Національна служба здоров'я сплачує кожній лікарні за ту кількість медичних послуг, яку лікарня може надати пацієнту. Таким чином, система стала прозорою і доступною. Наразі на сайті Національної служби здоров'я можна подивитися кожен заклад, на яку суму контракта він законтрактований, на яку суму по кожному пакету заклад лікарня отримає від Національної служби здоров'я державних коштів. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію, дуже доступна та корисна інформація. Сьогодні говорили про річницю другого етапу медреформи, про підсумки роботи та плани на 2021 рік. Нам розказала наша гостя, директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк. Наталія, ще раз вдячна вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!